Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Про зимовий чемпіонат України зі стрільби з лука, про успіхи сумчан на міжнародних змаганнях легкоатлетів під дахом, про виступ сумських хокеїсток під прапором національної збірної України на чемпіонаті Європи з індор-хокею, про цілу низку нагород наших сумоїстів на чемпіонаті Європи в Будапешті, про цікаві результати матчів зимового чемпіонату Сумщини з футзалу, от про що. Ну і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спортевю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Впродовж 5 днів провідні лучники України розіграли в Сумах комплекти нагород зимового чемпіонату республіки, визначаючи володарів путівок до американського Янгтона, що у Південній Дакоті, де менш ніж за місяць, 14-19 лютого, відбудеться зимовий чемпіонат світу. Лідер національного рейтингу 2017 року, майстер спорту міжнародного класу, студент Сумди Олексій Гумбін з сумою 1173 очки посів 3-е місце у кваліфікації, а от утримати його у елімінаційному та фінальному турах, на жаль, не зміг, програвши 2-6 рівненцю Антону Комару боротьбу за бронзову медаль. Втім, разом з харків'янином, олімпійським чемпіоном Пекіна Віктором Рубаном і львів'янином Георгієм Іваницьким, які стали чемпіоном і срібним призером, саме він включений до складу національної збірної. За 2 кроки від бронзової нагороди зупинився випускник Інституту фізкультури педуніверситету, майстер спорту міжнародного класу Микита Шишкін. Вже згаданому Антону Комару він поступився 4-6 у чвертьфіналі і у підсумку став 5-м. Місця з 9 по 16 поділили сумчани Вадим Босенко і Олександр Скачок, припинивши боротьбу за нагороди на стадії 1/8 фіналу. Команда сумчан у складі Вадима Босенка, Валентина Куцого і Владислава Лисняка здобула срібні медалі, поступившись 3-5 збірній Харківської області. У змаганнях жінок чемпіонська нагорода і путівка до Штатів дісталися львів'янці Соломії Трапезніковій. Срібна призерка її землячка Вероніка Марченко. 3-ю у складі української жіночої команди стала студентка Інституту фізкультури педуніверситету Анастасія Павлова. 2-га після кваліфікації вона у елімінаційному і фінальному раундах несподівано загальмувала на стадії чвертьфіналу, поступившись 5-6 харків'янці Катерині Гугленко і ставши у підсумку 5-ю. Втім, тренерська рада вирішила, що беззаперечний лідер українського жіночого рейтингу минулого року має таке право вирушити на чемпіонат світу. Сходинкою нижче Павлової на 6-му місці завершила виступ на чемпіонаті України студентка СумДУ Поліна Родіонова, яка свій чвертьфінал програла 4-6 срібній призерці Вероніці Марченко. Пара студенток СумДПУ імені Макаренко Ірина Ходчина і Леся Снагощенко разом зі студенткою Держуніверситету Веронікою Литовцевою поділили місця з 17 по 31. Перші 2 разом з Поліною Родіоновою стали 3-ми у командних змаганнях. Можна привітати студента Інституту фізкультури педуніверситету Івана Кожокара, який хоч і програв боротьбу за бронзу львів'янину Олександру Панцеру, втім компенсував цю невдачу путівкою на чемпіонат світу. А сумська команда юніорів Олександра Мазепа, Артем Овчинников і Денис Стегній святкувала перемогу, здолавши у фіналі спротив першої збірної Чернівецької області 6-2. Без медалей і навіть без місць у чільних десятках 3 видів програми змагань 6-го етапу розіграшу Кубка світу у італійському Антхольці лишилися біатлоністки Сумщини. Краще досягнення у Валентини Симренко, яка з одним промахом і відставанням у хвилину 6,4 секунди від білоруської Дар'ї Домрачової стала 11-ю у мас-старті. Вікторія Симаренко з 2 пострілами у молоко 17-та у персюті, відставши на 2 хвилини 3,5 секунди від німкині Лаури Дальмайер. Продовж 3 днів з 19 по 21 січня чеська Прага приймала чемпіонат Європи з індор-хокею серед жіночих команд. Збірна України, сформована винятково з вихованок сумської хокейної школи, на стадії групового турніру поступилася 1-5 німкеням, впевнено програла росіянок 8-4 і з мінімальною різницею рахунку 1-2 програла господаркам чемпіонату. У подальшому в матчах за збереження прописки у елітному індор-хокейному дивізіоні українки обмінялися 2 голами зі швейцарками і завдали поразки полькам 3-1, що вивело команду заслуженого тренера України Світлани Макаєвої на підсумкове 5-е місце турнірної таблиці.
В угорському Будапешті відбувся чемпіонат Європи з боротьби сумо. У представників Сумщини 7 медалей різного ґатунку. Срібною призеркою європейського чемпіонату у ваговій категорії до 80 кілограмів стала заслужений майстер спорту з вільної боротьби Світлана Саєнко. Ще одне срібло дісталося Олександру Урсак у вазі 115 кілограмів серед атлетів віком до 21 року. Бронзові медалі Європейського чемпіонату сумоїстів у Миколи Кожухова 115 кілограмів серед дорослих, Владислава В'юна, ця ж вагова категорія серед 23-річних, Максим Цибульняк з бронзою серед 18-річних у вазі 80 кілограмів, а Микола Солодовников і Данило Хоменко медалі такого ж ґатунку вибороли у вазі 70 кілограмів серед 18-річних атлетів. Новоспечений чемпіон Сумщини у бігові на 400 метрів на змаганнях під дахом, літній рекордсмен України у цьому виді легкоатлетичної програми Віталій Бутрим минулої суботи у казахському Усть-Камінгорську став переможцем четвертих за ліком міжнародних змагань на призи олімпійської чемпіонки Лондона і дворазової срібної призерки Олімпіад в Пекіні і Ріо з потрійного стрибка Ольги Рипакової. З результатом 46,90 секунди він виграв 400-метрівку майже на 30 сотих, поліпшивши при цьому рекорд змагань, який з 2016 року належав казаху Михайлу Літвіну і дорівнював 47,18 секунди. Ще один сумчанин, чинний чемпіон України у бігові на 60 метрів Володимир Супрун, який щойно виграв відкритий чемпіонат Сумщини, у чеському містечку Яблонець над Нісою відзначився бронзою на традиційному турнірі «Яблонецька хала 2018». Його результат – 6,77, що лише 0,02 поступається його особистому рекорду. Переможець – португалець Діого Антунеш на 0,02, а срібний призер чех Штефан Хампл на 0,01 попереду сумчанина. Два виїзних матчі восьмого туру першості України серед команд вищої ліги проти харківських «Соколів» зіграли минулого вікенду баскетболісти «Сумдиу» і зазнали двох поразок – 76-86 і 81-95. Тож після восьми турів у політехніків 50-58 перемог і стільки ж поразок – 24 очки, з якими команда Андрія Білозерського і Ярослава Ковльова посідає четверте місце у групі 1 вищого баскетбольного дивізіону України, на 2 очки відстаючи від кременчуцького Кременя КДЮ США-2 і лише за кращими додатковими показниками випереджаючи своїх харківських кривдників. 19 січня на Хрещення Господнє учні висловальної бази комплексної ДЮ США «Україна» профспілкової організації ПАД «Сумбуд» одержали від керівництва акціонерного товариства подарунок. На баланс школи були урочисто передані 3 байдарки, придбані за останній рік на кошти підприємства. Директор спортивної школи, заслужений тренер України Олександр Кулик, щиро подякував за це поповнення матеріальної частини очолюваної ним школи. Адже більшість байдарок, якими користуються учні відділення веслування і веслувального слалому, вже давно вичерпали свій ресурс. Вітали юних атлетів того дня почесний президент ПАД «Сумбуд», заслужений будівельник України Рубен Сумбатов і легенда українського веслування, дворазовий чемпіон і срібний призер Олімпійських ігор, заслужений майстер спорту Олександр Шапаренко. До речі, урочистості відбувалися якраз перед приміщенням, реконструкція якого будівельниками «Сумбуду» почалася у вересні минулого року. Наприкінці 2018-го на 3 його поверхах розмістяться тренажерна зала, роздягальні і душові кімнати, а також невеличка ігрова зала для настільного тенісу. Минулого ж року «Сумбуд» вже провів на висловальній базі капітальний ремонт системи опалення і готовий надалі вкладати кошти у розвиток не лише спортивної школи «Україна», а й мікрорайону, прилеглого до неї. Пляшку шампанського об подарункові байдарки не розбивали, коштують вони не одну тисячу гривень. Втім, Олександр Шапаренко здійснив такий традиційний ритуал, аби сумбудівський подарунок не лише добре тримався на воді, а й допомагав юним веслярам здобувати перемоги на обласних і всеукраїнських змаганнях. Тож тепер адміністрація школи і вихованці двох її профільних відділень, а це понад 150 юних веслувальників, з нетерпінням чекатимуть на вхідчини до нового корпусу. Впевнені, що «Сумбуд» їх не підведе.
Черкаський Дніпро виявився не вельми гостинним по відношенню до футзалістів Сумдиу, яких приймав у матчі 7-го туру першості України серед команд першої ліги. 8-2 перемога черкащан, яка зміцнила позиції Дніпра на другому рядку турнірної таблиці з 10 очками. Лідер групи Запорізький Арпі і Одеський МКВ у матчі 7-го туру обмінялися 2 голами, а отже одесити на 3-й позиції з 7 очками на очко, випереджаючи сумських політехніків. У виїзному матчі 3-го туру першості України з футзалу у другій лізі Сумихімпром СДПУ став автором справжньої сенсації, вигравши 7-6 у лідера групи 2 Конотопського Локомотива. Зауважу, що на 35-й хвилині за рахунку 7-5 на користь сумчан автор хет-трику у цьому матчі конотопчанин Роберт Тремба не реалізував дабл-пенальті. Інший матч у цій групі рятувальник Академії ЧНТУ, який мав відбутися 20 січня, буде зіграний пізніше. Чернігівчани через складні погодні умови на дорогах попросили про перенос гри. Тож на чолі турнірної таблиці 6 очками після 3 матчів Сумихімпром СДПУ, гірші додаткові показники з таким же активом у Локомотива. 3 очка у рятувальника, який має матч у запасі. У перенесеному матчі 9-го туру чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини у Суперлізі, який відбувся 17 січня, адвокатське дербі виграла перша команда LS Group. Втім, перемога над Дублем стала надзвичайно складною – 3-2. Забивали у переможців Шумило, Куц і Беліба. У їхніх суперників відзначилися Кульбачний і Ярошенко з пенальті. Втім, жодних змін у турнірній таблиці не відбулося. Перша команда LS Group з 12 очками лишилася 5-ю, 4 очками поступаючись Роменському рятувальнику. Дублери на позиції одноосібного аутсайдера, на очко відстаючи від Динамо. Що ж до центрального поєдинку наступного 10-го туру зимового чемпіонату, то ним у Суперлізі стане зустріч технологія рятувальник. Були вільними від ігор минулого вікенду і команди вищої ліги, а от у першому дивізіоні АФС відбулися 4 матчі, і головним протистоянням у 9-му турі була зустріч лідера турнірної таблиці Лебединської легенди з КПР «Альянсом», який посідав 4-ту сходинку. Нагадаю, у першому колі команда Володимира Саєнка зазнала поразки 0-1, тож вийшла на матч з неприхованим бажанням довести лідеру, що та невдача була банальним невезінням. І вже за перші чверть години легенда змушена була тричі починати з центру. На 3-й хвилині швидкий гол оформив Сергій Норовенко, на 13-й і 14-й дублем відзначився Ілля Великодний. Хвилиною пізніше легенда не забарилася з голом престижу. Ярослав Білодід скоротив відставання до 2 м'ячів, з чим суперники і пішли на перерву. Після неї зіграли лише 5 хвилин, а на табло вже 3-2. На 30-й Олексій Рябко загострює інтригу. Втім, порушення правил гравцями легенди на 33-й змусило арбітра матчу вказати на 5-метрову позначку, невідпорний удар Ігоря Великодного, і у нього в протоколі матчу хет-трик. За наступні 10 хвилин обидві команди двічі мали ледь не 100% шанси, аби схилити шальки Терезів на свій бік. Однак з черговим голом довелося чекати, його на 42-й хвилині матчу одночасно з дублем оформив Сергій Наровенко. Єдине, що вдалося легенді за решту ігрового часу до фінальної сирени, так це скоротити різницю в рахунку до 2 м'ячів. У Олексія Рябка – дубль, у КПР «Альянс» – результативний реванш, у легенди – незапланована поразка. У інших матчах цього ігрового дня «Юнітас» не дав жодного шансу «Олімпіку» ВПУ, перегравши на Дригалівців 7-2, а «Спартак» ще впевненіше розібрався зі студентами СНА у 8-0. У матчі ж дубля технологій проти команди Федерації футболу Сумщини технічна перемога технологів 5-0. У той час, як легенда зробила одразу 4 кроки вниз, інші команди топ-квартету синхронно підвищили свій проміжний рейтинг на 1 позицію. «Спартак» випереджає «Юнітас» лише за кращими додатковими показниками на відстані 1 очка за парою лідерів КПР «Альянс» і «Легенда». Остання у матчі 10-го туру вже і де-юре, і де-факто здобула технічну перемогу над арбітрами Федерації футболу Сумщини, а от зустріч «Юнітас» з КПР «Альянсом» стане центральним матчем туру. Фіналісти недавнього розіграшу «Смачна кава кап» «Гранум» і «Бон Вояж», тоді, нагадаю, переміг «Гранум» 2-1, зустрілися у очному протистоянні у центральному матчі 9-го туру серед команд 2-ї ліги Асоціації футзалу Сумщини.
Лідер турнірної таблиці «Грану» мав 5-очкову перевагу над найближчим переслідувачем «Оріоном», що давала команді певну розкутість. Навіть програш цього матчу не змінював її проміжного статусу. Перший тайм виявився доволі напруженим, але у підсумку став безгольовим. При цьому «Грану» мав пару надзвичайно небезпечних і ледь не 100% моментів для відкриття рахунку, але нулі на табло сяяли аж до 35-ї хвилини, коли відзначився Ян Загорулько. На досягнутому лідер другої ліги вирішив не зупинятися, і мандрівники ще у кількох моментах вже були готові починати з центру. А на 45-й хвилині швидка атака з глибини захисту «Гранума» увінчалася успіхом. Потужний і невідпорний удар Михайла Протопопова виявився саме тією переможною крапкою, яка дозволила «Гранному» полегшено зітхнути. Заради справедливості слід відзначити прагнення «Бон-Вояж», якщо не зрівняти рахунок, то принаймні забитий м'яч престижу. Команда у кількох моментах наприкінці матчу була дуже близькою до реалізації своїх грандіозних планів, однак фортуна мандрівникам того дня так і не посміхнулася. Молодці, Граном! Молодці! У двох інших матчах цього туру без несподіванок. Альянс скривдив Арсенала 8-3, Оріон не менш впевнено взяв гору над студентами мединституту Сумдиу 7-3, а от одноосібний аутсайдер Олімпік, перегравши Хулл-Сіті 2-1, святкував свою першу перемогу у сезоні. Втім, свого статусу так і не змінив. «Гранум» утримав Оріона на відстані тих же 5 очок, що і перед звітним туром. І у турі наступному, 10-му, матч якого мають відбутися наступної неділі, 28 січня, пара лідерів буде скубти чуби один одному. Цікавою має бути зустріч сусідів по 4-й і 5-й сходинках турнірної таблиці – «Бон-Вояж» і «Арсенала». А «Олімпік» на переможному драйві після перемоги над «Хулл-Сіті» спробує повторити свій успіх у матчі з «Ед-Інсом». Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину третьої декади січня 2018 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!